прекрасно. Да, наша компания прошла геймификация, мы видим все положительные результаты. Как оно отразилось на вас и каких вы участвовали? Для меня геймификация — это что-то новое, потому что это огромный контраст между обычными серыми буднями и такими вот новыми эмоциями. Сейчас мы спросим сотрудников, как это отразилось на них. Давайте відкинемо будь-які формальності і подивимося, що ж насправді думають співробітники про результати гейміфікації. Ми значно розширили рамки у спілкуванні з нашими клієнтами. Відтепер жодних скриптів, лише індивідуальний підхід. Для нас перестали існувати кордони. І якщо потрібно знайти нові інструменти і підходи в роботі, ми з задоволенням проявимо творчий підхід і запропонуємо свої варіанти. А головне, що кожен працівник це робить з посмішкою і з хорошим настроєм. І як би важко не було, ми завжди знайдемо час для того, щоб насолодитися прекрасним разом з нашими колегами, підняти собі настрій та далі з посмішкою продовжувати роботу. Наша команда – це величезний колектив, котрий працює над досягненням єдиної мети. Але тут працюють особистості, і в кожного з них є свій ритм, свої завдання і своя мелодія. Проте ніколи ми не втрачаємо можливості трошечки зупинитися та насолодитися відпочинком. І нехай яка мелодія не буде звучати в голові, нехай як би це не здавалося дивним, але ми продовжуємо насолоджуватись. І це захоплює все більше і більше людей. Ми розважаємося, ми насолоджуємось. Ми насичуємося новими позитивними емоціями. Ми працюємо в команді лише з однією метою, щоб після відпочинку та шаленого драйву повернутися до виконання своєї улюбленої роботи. У кожного з нас в відділі є своя особлива атмосфера і колеги, котрі надихають на перемоги. Якими би різними завдання не здавалися, ми, звичайно, не протистоїмо один одному. Тому що у нас є одна єдина велика мета – бути командою лідерів, однодумців і переможців. І найголовніше в цьому процесі – те, що ми робимо це з посмішкою. Кожен день не минає без того, щоб не посміхнутися від задоволення роботи. I'm gonna